І долучаємо до ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вітаємо. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ми з вами вже обговорювали тему підготовки росіянами псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях, але чи є, можливо, вже оновлена інформація від ГУРМО щодо руху по підготовці, адже призначені вони на вересень місяць. Будь ласка, вам слово. Так, розглядається декілька сценаріїв, і в тому числі підготовка до виборів, хоча, можливо, їх і сценарій перенесення також відпрацьовується. І для підготовки проведення цих псевдовиборів йде рекрутинг громадян Російської Федерації з території, власне, самої Російської Федерації на окуповані українські території. Без росіян ці вибори на окупованих територіях рашисти провести не в змозі за жодних обставин. Це ще одне свідчення того, що це влада окупаційна, місцеве населення тотально не підтримує окупантів і російських загарбників. Ну і зрештою, в принципі, вже сьогодні пропагандистська мета цих псевдовиборів підірвана, тому що ні для світу, ні для місцевого населення, ні з точки зору українського законодавства ця процедура не має жодного значення, є абсолютно нікчемною, як і безліч інших абсурдних дій путінського терористичного режиму. Можливо, маємо інформацію, скількох росіян звозять на тимчасово окуповані території. І пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, говорила про те, що росіяни активізують паспортизацію на цих територіях перед псевдовиборами. Скільком, можливо, українцям вже видали ці паспорти? Якщо говорити про те, скільки планують завести під вибори, мова йде про тисячі. Тому що, власне, окупанти не довіряють тотально місцевому українському населенню, і воно, зрештою, в переважній більшості абсолютно не палає бажанням доєднуватися і брати участь в цій бутафорії. Тому від спостерігачів до агітаторів і, звичайно, керівники дільничних комісій, багато чого іншого. Так, це завезені російські окупаційні гастарбайтери. Будуть, відповідно. Насправді, з рекрутингом цих людей так само є проблеми, тому що базовий інстинкт самозбереження багато в кого працює на Росії. І їхати на тимчасово окуповані території, де часто відбуваються бавовна, де з колаборантами, зрадниками і окупантами регулярно щось трапляється і вікна щось залітає. Ну, так само не дуже добра рекламна кампанія, навіть попри ту фінансову винагороду, яку обіцяють. Що стосується паспортизації, так, насильницька паспортизація триває, і чергові дедлайни виставлені, там, забезпечити показники, власне, до цих так званих виборів. Що ще раз свідчить, що всі попередні кампанії по паспортизації провалені. Так, вони змушують правдою і неправдою людей для перереєстрації майна, для ведення підприємницької діяльності, господарської діяльності, для отримання і переоформлення документів, силоміць отримувати цей російський папірець. Але тотально місцеве населення залишається українським і не сприймає агресора, в тому числі немає черг по отриманню російських паспортів. Дані по кількості отримання, звичайно, є. Вони ретельно опрацьовуються і робляться відповідні заходи і контрзаходи також. А от щодо інстинкту самозбереження, ви сказали, далеко не кожен росіян захоче поїхати на тимчасово окуповану територію, де лунають вибухи, да, де працюють партизани українські. А щодо мобілізації, тут інстинкт може спрацювати? Ми пам'ятаємо ці законодавчі зміни в РФ щодо там зміни граничного віку, нібито не притягнення там до військової служби, не залучення студентів тощо. Але ми знаємо, що восени така чергова хвиля мобілізації готується на рівні 200-250 тисяч. І зі зведень ГУРМО це часто густо чуємо. Якими даними оперуєте на тепер? Це імовірний розвиток подій. І нова публічна хвиля мобілізації могла бути запущена вже давно. Але чому публічна? Тому що мобілізаційні заходи на території РФ не припинялись. І після так званої часткової мобілізації, правдами і неправдами, цей
м'ясний фонд поповнюється в російській армії. Але так, може бути і нова публічна хвиля. Єдине, що стримує, це, ну, власне, настрої населення так званої Російської Федерації. Які б воно не було зазамбовано, мешканці Кремля все ж таки побоюються наступних реакцій. Думають над тим, як підвищити мобілізаційний запал і готовність населення йти на забій заради втілення якихось божевільних мрій кремлівського карлика і диктатора. Але тим не менше, досі цього не було, але так, на осінь це ймовірний сценарій. Ми з вами перед тим, як починати розмову із вами, ми показували про вибухи так звану бавовну, так, в Ростові-на-Дону. Кілька потужних вибухів там пролунали. І цікаво, що офіційно влада Росії, зокрема губернатор Ростовської області Голубів, повідомляє, що це все не вибухи, а це все, значить, пов'язано з тим, що військовий літак переходив на, переведу на російську мову, сверхзвук, надзвук, напевне, не знаю, як правильно тут правильно перевести. Пане Андрію, як ви думаєте, що ж то за літаки такі могли на надзвук переходити на території Росії? Ну, добре, звичайно. А в Новгороді немає пошкодженої стратегічної авіації, напевно, це все просто голубі крупні були, які, ну, там щось скинули на ті тушки. А в Москві немає бавовни, і за розкладом, напевно, працюють їхні аеропорти і рейси. Тобто жодних змін немає. Взагалі у них все йде за планом. Ну, власне, чим більше таких яскравих заперечень реальності з боку представників режиму, путінського правлячого режиму, тим більше ймовірні, що, ну, все ж таки почнуться якісь питання з'являтися і у пересічних мешканців Ерефії. Тому що на чорне-біле говорити довго не можна. Якщо є проблема, ну, її треба принаймні інтерпретувати, але визнавати. Не визнаючи проблему, не визнаючи факт того, що путінська повномасштабна агресія проти України, геноцидна війна проти України спричинила, власне, погіршення безпекової ситуації, інциденти, бавовни, пошкодження об'єктів стратегічної авіації і, зрештою, постійні інциденти в небі над Москвою. Не визнавати цих фактів, ну, означає продовжувати жити в паралельній реальності руського міра. Паралельна реальність, вона дуже комфортна, але коли стикається з справжньою реальністю, ну, буває дуже боляче і небезпечно. Зрештою, працюємо далі і дивимось далі за розвитком подій. Зрозуміло, що це не останні інциденти, події і предмети для коментарів, не останній раз, коли доведеться брехати російським чиновникам. Наші спецслужби, ГУРМО, СБУ постійно працюють над питанням поверненням наших військовополонених. Звісно, що цей процес любить тишу і можемо лише констатувати постфактум про результати. Але питання, чи ускладнюється, можливо, останнім часом цей процес на рівні до обміну, да, на рівні перемовин. Тому що, ну, нерідко можна побачити якусь таку агресивну риторику від тих самих вагнерівців, від військових РФ, регулярної армії, що когось там десь, навіть в цьому зізнаються, катували, вбивали, не варто взагалі когось там брати в полон. По-перше, з чим така риторика може пов'язана бути? До речі, це стосується і щодо іноземців, які воюють в іноземному легіоні. Чому така риторика вона з'явилася? І чи ускладнився процес щодо перемовин по обміну? Така риторика з'являється, зокрема, як інструмент тиску на власних військовослужбовців. І, власне, рашисти, російське командування – стимулює і залякує пересічних окупантів не здаватись полон, бо, мовляв, дивіться, там звірі і бандерівці з вами будуть робити те, що, власне, і ми робимо з українцями. Тобто за жодних обставин не здавайтесь, підривайте себе гранатами, а якщо будете здаватись, то вас загратотряди із кадирівців просто розстріляють. Ну, приблизно ось таке нагнітання і завдання цього ІПСО – це тиск, в першу чергу, на своїх. Але, тим не менше, попри це, здаються в полон і захоплюють полон українські захисники, загарбників і поповнюють обмінний фонд. Нещодавно ми всі чули звернення, заяву таку цікаву
міністра нападу Російської Федерації Шойгу про те, що виявляється тепер однією з ключових завдань, одним з ключових цілей так званої СВО є повернення до Росії російських військовополонених, які знаходяться в Україні. Ну, дуже цікаво взагалі, да, тобто логіка унікальна. Тобто, для чого тоді, а як вони взагалі з'явились? Може, не треба було починати це так зване СВО і не було полонених, але менше з тим. Заява була, а тепер мають бути конкретні дії з боку російської влади, російського режиму, для того, щоб повертати своїх військовополонених. Має бути тиск, в тому числі матерів, дружин, батьків, на цю владу, на цей режим, щоб повертати своїх ванюшок з українського полону, куди вони потрапили як окупанти і загарбники. Ну, от, власне, питання, він точковий є, звичайно, але для того, щоб був масовий, треба громадянське суспільство, там його немає. Але тим не менше, сказали а кажіть Б. Україна готова з свого боку повертати полонених росіян, віддавати назад. Звичайно, повертаючи своїх захисників, захисниць, незаконно утримуваних цивільних осіб. Питання, що для цього робить Росія? Україна робить, і робить дуже активно. І ми сподіваємося, що принаймні цього разу будуть не лише заяви, але, власне, конкретні дії. В межах міжнародного права, Женевської конвенції, все як має бути. А з якими складнощами стикаєтеся в контексті повернення цивільних? Адже ми розуміємо, що сам факт того, що нам доводиться обмінювати цивільних на військових, чи доводиться нам взагалі такий обмін проводити, чи ми їх повертаємо не в рамках обміну? Ну, взагалі, факт наявності незаконно утримуваних цивільних осіб в російській неволі сам по собі є кричущий і само по собі є складністю. Це ознака того, що проти України справді ведеться геноцидна війна поза межами всіх норм, правил і звичаїв ведення війни, коли цивільне населення з окупованих територій з якимось дивом опиняється на території Російської Федерації взагалі без будь-якого визначеного правового статусу. Тому так, це проблема. І Україна використовує всі інструменти для того, щоб повертати і цивільних також. І це вдається, хоча, звичайно, це дуже складна історія. Тому що ми маємо справу з державою-агресором, яка часто нехтує базовими питаннями міжнародного права і прав людини. Тим не менше, ця робота триває, і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими і Офіс уповноваженого з прав людини, і, власне, всі необхідні інституції і Офіс президента над цим наполегливо працюють. А що з північними кордонами? Знаєте, обстріли прикордоння, де ми межуємо з Російською Федерацією, бо Білорусі там повсякчас тривають постійно, і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина, зокрема. Але от активність ворожих ДРГ, і про це повсякчас повідомлення з'являється, що десь там знешкоджують, в лісі, в болотах, вони розвертаються, поранені, з втратами. Але таке відбувається, і останнім часом дедалі частіше ми чуємо такі новини. З чим це може бути пов'язано? Це намацування, промацування нашої оборони, нашого захисту. Розкажіть про це. Ну, власне, це дещо різні напрямки. Звичайна ситуація на Харківщині відмінна від ситуації на Сумщині і Чернігівщині. Якщо в цілому про північ говорити, так, ворог продовжує пробувати відволікати українські сили і засоби, сковувати їх для того, щоб вони не були використані на інших напрямках. І так, є активність ворожих ДРГ і обстріли. Активність ДРГ, як і, власне, обстріли, спрямовані насамперед проти цивільних і цивільної інфраструктури. Це ще чергові воєнні злочини. Українські оборонці і прикордонники, в цілому сили безпеки і оборони, активно протидіють цим спробам і завдають уражень ворогу. І паралельно ведеться серйозна робота по зміцненню і укріпленню українського кордону. По вагнерівцям в Білорусі так само хотілося б запитати, тому що нещодавно була інформація, що нібито вони покидають Білорусь, тому що там їм мало платять, незадоволені вони заробітками в Білорусі. Розкажіть більш детально, можливо, є нова інформація щодо їхнього перебування на території Республіки Білорусь. Від самого початку, якщо ми пригадаємо, коли з'явилася інформація про ці так звані домовленості, про базування Вагнера в Білорусі, як разом із Пригожиним, ну, йшла мова про те, що і розвідка українська, зокрема, повідомляла, що мова йде швидше про такий формальний процес, так, зміна юрадреси, так, інформаційна активність, а далі інші пріоритети, ну, зокрема, Африка як пріоритет для
цієї ПВК «Вагнер» не змінився, в принципі. І що стосується внутрішньоросійських спроб впливати на ситуацію і активностей, так само вони всі залишаються, і активність Пригожина залишається. А зараз, бачите, ми вже говоримо про брак коштів, про зменшення кількості. Тобто це підтвердження тези, що всі попередні активності на, наприклад, білорусько-польському кордоні, або кордоні з країнами Балтії з боку вагнерівців, так, це і ПСО, відволікання сили засобів, відволікання уваги, створення ось такого роду провокації з метою створення додаткової напруги. Але це не реальна військова загроза. Звичайно, там багато різних людей, але самогубців з них, ну, я не думаю, що дуже великий відсоток. Принаймні, Пригожин точно до таких не належить. А далі продовжуються внутрішньоросійські процеси, які, ну, частково ми побачили публічно під час цього умовного маршу справедливості, але далі вони будуть мати продовження, можливо, в інших виявах. Ви згадали, ну, Катя згадала про вагнерівців, які вже нібито канули в літо, як то кажуть, да? Але ж давайте не забувати про те, що кожен губернатор практично, і це не тепер, а це і раніше було, формував свої воєнізовані загони. Практично в кожному регіоні, а таких суб'єктів там скільки, до сотні, да? Чимало. Чи є це загрозою для чинного режиму, як вважаєте, путінського, маю на увазі, і як в подальшому, вже постфактум після війни, можуть реагувати ці самі очільники воєнізованих загонів щодо центральної влади в Москві? Ну, потенційно будь-який багнет, який фінансується, утримується, власне, кимось іншим, крім Генерального штабу Міністерства оборони, може, відповідно, встоювати інші інтереси. Тобто, так, якщо окрема республіка або область створює власне військове формування, угруповування, то його завданням може бути, зокрема, охорона місцевого керівництва, місцевих еліт. І з цієї точки зору вони не будуть поспішати відправляти на фронт і на передову ці угруповання. Будуть тримати їх, зокрема, для того, щоб протидіяти можливим внутрішньоконфліктним ситуаціям, і про які всі говорять насправді на Росії. І розуміння того, що ситуація дуже нестабільна і може вибухнути в багатьох місцях і будь-коли, так само таке усвідомлення є. Тобто разом з посиленням ролі Росгвардії всередині самої так званої Російської Федерації, які віддають зараз важке озброєння, танки і так далі, це все робиться не для того, щоб протистояти українським ДРГ чи українським збройним силам. Це робиться для того, щоб придушувати потенційні повстання і заворушення всередині Росії. І ось регіональні влади будуть власні військові угруповування пробувати використовувати так само саме для цих цілей, але вже захищаючи не лише Кремль, але персонально себе і свої регіональні еліти. Про російський контингент в Україні так само коротко хочеться обговорити. Хвилину маємо. Британська розвідка повідомляла про те, що Росія створює ще одну армію на окупованому півдні України. Мовляв, вони прагнуть звільнити більш досвідчені підрозділи для ведення бойових дій на ключових напрямках. Що нам відомо про ось цю нову армію і з кого вона складатиметься і для чого? Ну, перегруповування там відбувається постійно. Наразі значного підсилення, зміни особового складу немає, йде поповнення втрат, і так це відбувається, нові частини, нові підрозділи поступають для того, щоб відновити значні втрати окупантів як на півдні, так і на сході нашої країни. Звичайно, Україна за цим спостерігає і готує адекватні відповіді. Дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. Дякую вам. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами.